Як я вже вам обіцяв, я буду говорити в цьому випуску про найбільш очікувані книги цього сезону. І наступний з них є книжка Івана Байдака, яка називається «Тіні наших побачень». Загалом Іван Байдак – це молодий, але вже досить успішний письменник, автор книжок попередніх, які називаються «Особисто я, особисто тобі» та «Рольові ігри». І, власне, шанувальники його творчості книжку «Тіні наших побачень» чекали досить довго, близько 2 років, і нарешті дочекалися, що найголовніше. Як і в попередніх виданнях, автор продовжує гнути свою лінію, а саме досліджувати тему людських стосунків, психологію стосунків, зокрема, і це описує у своїх творах. Ця книжка «Тіні наших побачень» налічує 10 оповідань, які точно не залишать вас поза увагою. Також спостережливий читач може при дослідженні зрозуміти певні аспекти, що автор усі ці історії писав у різних куточках світу, що зрештою вказує на те, що автор є великим мандрівником і йому не сидиться на місці. Це також відображення того, що і герої його оповідань зазвичай можуть бути не лише українці, а й представники іншої національності, а також історії, які відбувають разом з ними, вони також відбуваються в інших місцях, тобто це людина, яка може себе зрештою називати людиною світу.